Ну, бути ресторатором сьогодні – це поєднувати безліч професій. Кухар, маркетолог, ріелтор, кол-центр, психолог, ну і волонтер, звичайно. Сіді перші. Добрий день. Добрий день. Найголовніше – бути готовим разів 300, а можливо і 500 на день. Почути: «Женя, тут біда!» І швидко це вирішити. Ну, я думаю, що треба робити все, що ти можеш. І сподіватися, що цього вистачить. Для тих, хто діє попри все, корпоративний зв'язок у тарифах «Київстар Бізнес».